Закон про функціонування державної мови української є надзвичайно зараз важливим і він є на часі. Взагалі, в період російської агресії потрібно відмітити, що захист і впровадження української мови – це є одна із сфер національних інтересів і безпеки України. Те, що ми сьогодні обговорюємо, коли ми можемо його прийняти, ну це питання таке риторичне, адже ми бачимо, що зараз є цілі групи людей, які намагаються затягнути прийняття цього важливого законопроекту. Ми йдемо по процедурі, при якій жодний суд не зможе потім сказати, що цей закон був прийнятий всупереч регламенту або інших якихось процедур. Ми обговорюємо кожну правку, ми голосуємо, ми вивчаємо, ми покращуємо цей закон. Ніякого нового міністерства не створюється, створюються лише органи уповноважені захисту державної мови та Національна комісія із стандартів державної мови. Але коли ми зараз розглядаємо цей законопроект, ми бачимо, як він обростає все більшою кількістю міфів. Їх успішно розвінчує Микола Княжицький, який розказує повністю по кожній правці, що це є не так. Часто бувають, говорять про військових, що нібито їм не можна буде говорити на російській мові. Це абсолютно неправда. Тут треба зрозуміти правильно, що ми є в правовому вакуумі. Зараз статус української мови лише розглядається в контексті 10 статті Конституції України. І нам зараз необхідно прийняти такі законопроекти, які би конкретно зміг все розставити на свої місця і згідно соціологічних досліджень. А саме група рейтинг 81% громадян України за те, аби українська мова була державною мовою. Цей законопроект був дуже давно, в ньому приймали участь дуже багато людей, як і фахівців, і мовників, і представників, і медіа, і тому подібне. Тому і саме що головне, громадськість, яка так само його підтримує. І ми зараз робимо все, аби просто ми зробили все, аби всі ці правки вмістити в цей законопроект. Цей законопроект є самим ліберальним, якщо порівняти з іншими законопроектами. У Європі прийняття цього законопроекту це буде реальна відсіч гуманітарній агресії. Ми зможемо перейти той Рубікон, коли ми вже не будемо повертатися до цього нав'язування всього російського і російськомовності. Україна має мати свою державну мову українську.